І перед тим, як нагородити рахівників капелюшками і вмію рахувати гроші, я хочу вам сказати, що королівський подарунок чекає на переможця. Оцей телевізор 43-дюймовий отримує або один з Дім, або Женя, маленький. А також я хочу сказати спасибі людині, яка підтримує постійно фестиваль на Печенівському полі, людині, яка запросила знову караоке на Майдані сюди, губернатора Харківщини Михайла Добкіна. Спасибі, Михайле. Спасибі і вам, що ви вмієте так швидко і вправно рахувати. Я сподіваюся, що ви не збрешете зараз, називаючи свої суми. Отже, скільки грошей кинули Дергачівському Дімі? Так, Дімі кинули 563 гривні і 30 копійок. І? І, ну, я вмію не тільки гарно рахувати але... гроші, справедливо. Але справедливо. Тобто було 50 гривень. 50 гривень ми йому віддаємо, але не рахуємо. Так, і така була закладочка. Це закладочка, однозначно, вона ваша віднині. Дякую. 563 гривні. Почули, скільки грошей у Жені? У Жені 316 гривень 30 копійок. Зрозуміло. І нарешті останній капелюх Олексію. Олексій сказав, що він буде рахувати чесно і швидко. Зовсім чесно. Зовсім чесно. Вперше в нашій програмі гроші рахуються не просто чесно, а зовсім чесно. Зовсім чесно. У нього 514 гривень 45 копійок. І 200 зовсім незайманих гривень. Зовсім незаймані гривні вони тобі, але ми їх не рахуємо. Ми, на жаль, їх не рахуємо, тому що у нас не можна кидати купюри більше 20 гривень. Таким чином переміг Діма з Дергачівщини. Але, Діма, у нас відбувається обмін капелюхами. Ця сума йде тобі найбільша, друга сума йде тобі, а ти отримуєш від маленького Жені маленькі гроші. Спасибі тим, хто вміє рахувати гроші. Мені було приємно. Мені було приємно, що ви. Спасибі, спасибі. Ну що, спочатку ми нагороджуємо того, хто зібрав найменшу суму. Цей хтось, це Женя, у якого абсолютно чесна мама, яка не захотіла кидати велику суму, що я її просив зробити, щоб просто провести оцінку людської любові. Ти зовсім трошки програв? Так, я не розстраюсь. Головне, що попав тут, побував. Попробував? Да. Ну, як тобі проба? Вдалася? Так, да. Для першого разу нормально. Для першого разу. Людині всього-навсього 13 років. Женя, будь ласка, королівський смак, якість королівська ціна народна, корзинка для твоєї мами. Вона важкенька. Не думай. Проводжаємо Євгена з Майдану. Спасибі, з ним було приємно співати. Я хочу сказати ще раз спасибі папі і тьоті за підтримку Дмитра. В кінці кричали «Молодець і браво!» Це багато чого коштує. Дякую. Так само, як і багато чого коштує друге місце передачі «Караоке на Майдані». Спасибо. А саме, воно коштує корзинку від торгового марки «Королівський смак», воно коштує DVD «Караоке» для тебе і воно коштує футболки про те, що в тебе сьогодні просто невдача з грошима, а так все було нормально. Спасибо большое. Очень було приємно виступити на цій сцені, чесно. А мені було приємно тебе почути реально з пісні «Чорнобривці». Проводжаємо Діму з Майдану, Діму того, який Джокер. Друзі мої, а переміг сьогодні Дмитро, прізвище? Островерх. Островерх? Так. Дмитро Островерх – найкращий народний співак України на наступний тиждень. Дмитро Островерх нагороджується медаллю. От наша медаль. Дивіться, вона крутиться, тому що вона радіє з того, що Дмитро Островерх нарешті одягне її на свої широкі груди. Дмитро Островерх стає володарем оцього 43-дюймового телевізора. Футболка переможця програми також твоя, а також в кінці року ти стаєш претендентом на отой прекрасний королівський, суперкоролівський автомобіль від торгової марки «Королівський смак». А зараз Дмитро Островерх скаже найкращі слова, які він може сказати, слова подяки для тих, хто йому кидав гроші. Дякую всім! Я вас всіх люблю! Дякую! Ми повинні ще почути пісню на бісу виконання Дмитра Переможця. Я вас цілую, люблю. Печенівське поле, бувайте. На краю села Хатина заглядав вікно смерека. В тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чому ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко,
смереком.